Прикидані мішками з кукурудзою стоять на кухні Володимира Шаповала два картонних ящика. Тут вони від 2010 року. В одному запакований газовий котел. Котел настоящий, сорем'янний, двохконтурний, німецький. За 8,5 тисяч стояв він тоді. В 10-му році. Ну, не витягався, тяжко не витягався, бо й не витягнеться. В іншому ящику – газова плита. Не один муха не сідав. 12 років тому родина підвела газові труби до будинку. Завели їх в оселю, придбали новий котел і плиту. Витратили на все 20 тисяч гривень. Курс тоді був 8 гривень за долар, згадує Володимир. На газовому лічильнику в котельні з 2010 року нулі. Оселю досі опалюють дровами. Готують на пропані з балона. Володимиру 75 років. Каже, дочекатись газу у власну оселю досі його мріє. Сина я перу так не ждав, як ждав газу. Він ще мені потроху сниться навіть. Ну як, в теплій хаті померти хочу. Газу Шаболонові вели у 2010 році. Жителі тоді об'єднались у кооператив і за власні гроші проклали по селу 27 кілометрів труб. До сільської мережі тоді підключили половину домогосподарств – 200 з 400 будинків. Прорили траншею, поставили штиї всі комунікації, підвели, котел купив, газовину плиту купив. Все, котел заржавив, краска вся обсипалася. 15 тисяч гривень заплатив тоді, щоб підвести газ до будинку житель Шаболинова Павло. Рахує, якщо б на ті гроші купив дрова, їх би вистачило на 20 років. Прицеп 800 гривень тоді стояв. Щоб провести газ, люди брали кредити, згадує Валентина Наконечна. Ну і представте, що 20 тисяч. Я вважаю, що зараз для нас це для когось 20 тисяч не гроші. А для нас це гроші. А тоді 20 тисяч. Да можна було добротний дом купити такий, що ой-ой-ой. У 10-му. Нас тоді поддурили і сказали, що тут треба по селу провести, щоб вже була тут труба, а тоді вже будуть нам доводити сюди ж до Шаболинова. І все, і на цьому затихло. Написано, що не опасно, газобезпечно, тільки там газу немає. Староста Микола Сальнюк каже, до села, до цієї підстанції трубу мали провести за гроші з держбюджету. У 2010-му селам на газифікацію держава виділяла субвенцію, але в Шаболинові її не дочекались. А нам треба протягти 12 кілометрів до села, підрядчик є, проєктна документація, хоч з газатора працюйте, усе є, тільки нема коштів. Щоб провести газову трубу до Шаболинова, потрібно 7 мільйонів гривень, каже Сальнюк. У громади таких грошей немає. Староста показує листи в різні державні інстанції з проханням виділити гроші на будівництво газопроводу. Каже, листів півсотні. Відповідей море за рік, відповіді, вони стандартні, такі підписи міняються, всі, і всі кажуть, що кошти треба, щоб давала вже нижче, опускаємося до нашої громади. А громада наша сьогодні теж бідна. Від 2005 року в Україні діяла постанова Кабміну про виділення субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на будівництво газопроводів та газифікацію населених пунктів, насамперед сільських. Але вона діяла до 2010 року. Пояснив телефоном ситуацію, чому до Шаболинова не провели газ, директор департаменту з енергоефективності облдержадміністрації Володимир Кривенко. Каже, після 2010 року держава на подібні проєкти в області грошей не виділяла. Подавалися проєкти ДФРР, але критерій відбору така на сьогоднішній день, що ці проєкти не проходять навіть першого обговорення. І не беруть участь в конкурсі для оцінки по відбору цих програм, проєктів. Як сказав Кривенко, провести газопровід до села тепер можна або за рахунок громади, або за депутатські кошти, які виділяють на розвиток територій громад. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.